Це рішення називають історичним. Івано-Франківську утворив об'єднану територіальну громаду. Відповідні договори депутати міської ради підписали з керівництвом Чернігова і Підлужжя на своїй позачерговій сесії. Обранці наголошують, усе відбулося добровільно, адже раніше сільські ради на своїх засіданнях також вирішили об'єднатися з містом. Ми повинні створити одну родину. На це піде час. Це не просто. Я можу порівняти з Європейським Союзом, коли Європейський Союз приєднує країни, і довгий період часу вони спільно живуть і підтягують інфраструктуру один до одного. Тому я вважаю, що цей шлях ми повинні пройти разом, спільно. Але це рішення є на часі, воно є необхідне. Я вас прошу всіх об'єднатися, і може щось буде і зле, але я думаю, що це рішення і спільне наше рішення з міською радою, з вами, шановні депутати, принесе нам велику користь. Добровільне об'єднання, кажуть фахівці, надасть новоствореній ОТГ чимало привілеїв. Зокрема, вдасться отримати кошти інфраструктурної субвенції з державного бюджету і скерувати їх на розвиток сільських територій. Крім цього, залишити частину реверсної дотації, яку нині місто змушене повертати до Києва. Також одна з головних переваг – це змога розпоряджатися землею. Це землі за межами населених пунктів. Сьогодні ні Підлужжя, ні Чернігів не може користуватися цими землями, вони є в державному розпорядженні, утворюючи громаду. Івано-Франківська об'єднана громада рада буде мати повне право розпорядження саме цими землями на цілі, які я вже казав, це і бізнес, і промисловість, і розвиток. Також на позачерговій сесії депутати ухвалили й низку рішень, аби ОТГ могла існувати. Зокрема, утворили Чернігівський та Підлузький старостинські округи. До речі, старости цих сіл також увійдуть до складу Франківського виконкому. А от щодо приміських сіл обласного центру, то вони залишатимуться у складі міськради, як і раніше. Надалі обранці ще мають ухвалити і статут об'єднаної громади. Вона почне повноцінно функціонувати з 1 січня 2020 року. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.